Україна 17-та за рівнем тероризму у світі згідно з рейтингом цього року. Наша держава в групі з Сомалі, Туреччиною, Суданом. Також з випуску ви дізнаєтесь, що мають замінити у авіадовгобуді Ан-70, чиї танки має ремонтувати завод Малишева, який пістолет позбувся суцільного корпусу, скільки машин LATV замовили у США, хто презентував проект малих субмарин. На заміну йому зараз в Україні активно просувають штурмовий автомат «Вулкан», гвинтівку «Форт-221» та автоматичний карабін М4. Але творіння Калашникова досі в більшості у збройних кімнатах та на позиціях нашої армії. Тож варто розглянути також варіант його модернізації. Найсвіжіші тенденції дослідив наш журналіст Геннадій Салівон. Більшість експертів сходяться у думці, що автомати Калашникова майже вичерпали можливості для модернізації. Адже так званий зовнішній тюнінг та використання штатних боєприпасів не поліпшують балістичних характеристик зброї. Проте використання різних наворотів на кшталт коліматорних прицілів та сошок дають можливості стрільцю краще реалізувати власні навички. Наприклад, збільшується купність стрільби та зменшується час прицілювання. Модернізацію зброї сімейства АК проводять зараз в багатьох країнах, особливо пострадянського блоку. Проте варіанти не відрізняються різноманітністю. Тенденція до зовнішнього тюнінгу набрала шалених обертів наприкінці ХХ століття у Європі та США. Саме тоді з країн соцтабору пішов потік радянської зброї. На виставці «Зброя та безпека-2017» свої варіанти модернізації АК представила Польща. А у Сполучених Штатах після запровадження санкцій проти Росії у 2015 році навіть заснували компанію «Калашников USA». У нашу новинку АК «Альфа» ми плануємо вносити певні зміни у 2018 та 2019 роках. До калібру 7,62 на 39 мм є сенс додати версію 5,45. В українському війську із початком війни на Донбасі бійці почали проводити модернізацію самостійно або ж за допомогою волонтерів. В першу чергу ставили приладдя для додаткових прицільних пристроїв, коліматорів, нічників тощо. Згодом почали думати і про ергономіку зброї. Цевье нашей отечественной компании «Круг», ручка пистолетная «Fab Defense», израильская компания есть. Приклад телескопический с буфером отдачи, тоже израильской компании «Fab Defense». При самостійному тюнінгу слід ретельно вивчати досвід використання зброї саме в бойових умовах, адже на ринку багато девайсів суто для спортивної стрільби. Военному необходимо обращать внимание на следующие виды модернизации автомата Калашникова. Это для того, чтобы увеличить точность. Это могут быть дульные тормозокомпенсаторы, ДТК так называемые. Это может быть какие-то эргономичные цевьё. Да? Все эти штуки должны отвечать требованиям повышения кучности и облегчению веса. Щодо компенсаторів та полум'ягасників, то в Україні вже створено вироби, які самі розробники називають «3 в одному». Дульный тормоз-компенсатор подброс значительно уменьшает и отдачу. Но, чтобы не травмировать соседей, есть вот такой вот экран, накручивается поверх него, звук выстрела при этом уходит вперед. Но при этом работает дульный тормоз-компенсатор примерно на 80%. В ночное время суток есть вот такая вот леечка, она закручивается в штатно, мы получаем полноценный пламегаситель. В зоні АТО журналісти техніки війни бачили підрозділи, які повністю озброєні автоматами з тактичним комплексом ТК-9 вінницького виробництва. На око в першу чергу припадає велика кількість планок Пікатіні для різних обвісів, пластикова пістолетна рукоятка та ручка переносу вогню. Приклад автомата складний, телескопічний, а кришка ствольної коробки не знімається. Вона рухомо закріплена, як на АКСУ. Я вважаю, що це плюс, бо якщо прийдеться десь вночі в темну добу боротися з якоюсь затримкою, то кришку ствольної коробки не треба мучитись вставляти, там виставляти, і не треба буде шукати, якщо ти її десь поклав. Если раньше использовали на приклады, цепляли резиновые накладки, которые были отдельно входили в зип подствольного гранатомета, то сейчас она уже как бы встроена здесь, чтобы плечо было более мягче. Но есть маленький нюанс. Когда ставишь подствольный гранатомет, бывает нужно будет приподнимать подствольный гранатомет, бо не срабатывает сам выстрел. И тут немножко надо было бы доработать. Помітили наші військові і інший недолік. Прицільна планка АК стала нерегульованою. До того ж, на більшості автоматів вона з часом розбовтується. А саме на збереженні відкритих прицільних пристроїв наголошують фахівці при модернізації бойової зброї.
бою может сесть батарейка, может этот коллиматор разбиться, да, и так далее и тому подобное. То есть вы остаетесь без автомата. Як запевнили нас спеціалісти Ford, вони вивчили досвід бойових дій і усунули недоліки. Кришку ствольної коробки виготовили зі сталі замість алюмінію. Додали фіксатор пружини для стрільби із підствольником. Прицільна планка тепер не гуляє і регулюється по висоті. Ми цю колодку зробили нову, вона відливається. Цілик вже жорстко стоїть, його можна піднімати і опускати. Можемо піднімати, опускати. Крім, так би мовити, косметичної модернізації сімейства АК, проводиться в Україні і глибока модернізація автоматів. Приклад – штурмова гвинтівка «Вулкан М», більше відома під назвою «Малюк». Про неї у програмі «Техніка війни» вже йшлося. Стан виконання держоборонзамовлення підприємствами Укроборонпрому у 2017 році незадовільний. Про це йдеться у листі голови Комітету парламенту з питань нацбезпеки до президента. За інформацією Міноборони, сума контрактів з такими виробниками у вересні склала понад 4 мільярди гривень. Так починаємо інформаційний блок. Сенат США схвалив проект оборонного бюджету на 2018 рік, який передбачає також $350 мільйонів військової допомоги Україні. Документ, що очікує підпису президента Трампа, санкціонує надання нам летальних озброєнь оборонного характеру. Вперше на законодавчому рівні йдеться про радіолокаційні протимінні засоби для ВМС та кораблі. На Дубаї Air Show 2017 представили українські літаки Ан-132Д та Ан-70. Останній має позбутися російських складових та отримує нову авіоніку. Також на авіашоу харківське авіапідприємство домовилось з американським Oriole Capital Group про створення серії літаків Ан-74 за $150 мільйонів. До речі, завод ФЕТ отримав від Міністерства оборони України сертифікат щодо обслуговування техніки державної авіації. Мотор Січ повідомив про освоєння виробництва лопати Мі-2, Мі-8, Мі-24 «Отаман» на підприємстві. Це забезпечить повний цикл виробництва гелікоптерів. До речі, на Мі-8 нещодавно було встановлено ракети класу повітря-повітря Р-73 через пілони від Міг-29. Нагадаємо, раніше з цих вертольотів здійснили пуски некерованих ракет С-8 та С-13. Харківський завод імені Малишева розпочав капітальний ремонт 320 танків Т-80 УТ, поставлених Пакистану 20 років тому. Укладення договору про це доходить кінця, і перші 5 машин вже підібрано для ремонту. Дефективні частини замінять, а решту відновлять. Перші панцерники вийдуть на стадію ремонту 2019 року. НВО-практика на замовлення Державного океанаріуму Збройних сил України безоплатно виготовило броньовані двері. Виріб відповідає вимогам, має надійні механізми, посилені петлі та 2 типи замків. Нагадаємо, нещодавно компанія передала армії партію бронемашин «Козак-2». У роздрібну торгівлю почав надходити пістолет Glock-19 зі складною рукояткою. Модель М3 продається в комплекті з 2 збільшеними магазинами на 22 набої за $1399. Ближчим часом виробник обіцяє складний Glock-43. Туреччина завершила процедури закупівлі російських зенітно-ракетних систем С-400, але планує розробляти власні засоби ПРО. Попередньої угоди про це досягнуто з французько-італійським консорціумом Євросем. А уряд Румунії дозволив придбання 7 батарей ЗРК «Петріот» на суму $3,9 мільярдів, що надходитимуть з 2019-го. В Швейцарії створили 7-сантиметрову рибу-розвідника, яка може зацікавити військових. Boston Dynamics презентувало свого найменшого 4-лапого робота Spot Mini, а флот США офіційно озброївся безпілотником дальньої повітряної розвідки МК-4С «Тритон», що може перебувати в небі до 24 годин. Китайці клонували американський вертоліт Black Hawk, що стало відомо з випробувань нового Z-20 на аеродромі Сяхе. Японський уряд заморозив програму розробки перспективного винищувача F-3, на яку необхідно $40 мільярдів. А компанія Airbus Defence and Space розкрила концепцію винищувача 5-го покоління New Fighter для Євросоюзу. Китайська група CSIC показала проекти 3 малих субмарин екіпажем від 6 до 18 осіб. Максимальна глибина занурення 200 метрів та дальністю плавання до 3000 миль. А ВМС Гондурасу передали малий десантний корабель FNH-1611 Gracias a Dios, побудований колумбійською компанією за $13,5 мільйонів лише за 11 місяців.
До 2022 року армія США придбає 55 тисяч тактичних бронеавтомобілів LATV. Ними переоснастять основні види військ, а в першу чергу корпус морської піхоти. До речі, стільки ж замовили американські військові, коли переходили на Хамві. Проте коштував він у 20 разів дешевше. Про автоеволюцію армії США дивіться саме зараз. Мало хто пам'ятає, що попередником Хаммера був повнорозмірний рамний позашляховик Chevrolet Blazer K5. Він став у військовий стрій 1983-го і за 3 подальші роки був закуплений в кількості 70 тисяч одиниць. Commercial Utility Cargo Vehicle пропонувався з 4 варіантами бензинових та одним дизельним двигуном на механіці чи автоматі. Передня підвізка мала пірамідальну ресору та забезпечувала значний хід коліс. Армійський К-5 має 2 акумулятори та генератори, які забезпечують роз'єми та розетки 28 вольтами. До речі, у посиленій решітці радіатора є гніздо для підключення до мережі. Важливо, що світло та електроживлення в салоні можна вимкнути єдиним тумблером. Кузов повнопривідника був оснащений вушками для транспортування краном чи гелікоптером, а передній бампер з фарами мав відбійник з 6-мм сталі. Об'єм паливного баку, в залежності від версії, складав 80 та 108 літрів. Відомо про 7 армійських модифікацій Chevrolet Blazer K5. Це базовий пікап довжиною понад 5,5 метрів та масою майже 2,5 тонни, а також його версія А1 з кронштейнами для радіообладнання. Третя версія SUV для пасажирських перевезень, який, до речі, був вужчим за інші на 3 см. Машина швидкої допомоги М1010 найдовша та найважча. Наступна версія призначена для довготривалих завдань з можливістю ночівлі в ній. А модифікація А1 ще й мала можливість додаткового заряджання електроспоживачів. Остання ж версія довжиною 5 метрів 41 сантиметр могла служити як шасі для різних завдань, в залежності від встановленого обладнання. Після служби в армії США Chevrolet Blazer K5 продавали з аукціонів або передавали поліції. Його місце зайняв Хамві, за тріумфом якого весь світ спостерігав під час операції «Буря в пустелі». На його місце в конкурсі Пентагону претендував навіть прототип Lamborghini. Це ж саме компанії AM General було доручено за 5 років побудувати для армії США 55 тисяч машин вартістю $22 тисячі кожна. Він мав розганятися до 112 і проїжджати 520 км на баку, долати підйом до 60% та форсувати брід 1,5 метра. Резервіст Джим Колін воював на ньому в Афганістані у 2010 та 2012. Сподівається, зразок стане експонатом музею. Я дав цьому автомобілю назву Елеонора 2, адже бронемашина, на якій мій батько воював у Другій світовій війні, звалася просто Елеонора. От така вийшла залізна династія. Зараз десятки цих колісних бестселерів, переданих урядом США, служать і в Україні. Це незахищені та броньовані медичні та шасі для РЛС AN-TPQ-36 Firefinder. Вперше ж наші познайомились з ними у Косово. Я зараз особисто за кермом Хаммера побачив, що це є надзвичайно ефективна, надзвичайно потужна, надзвичайно добра бойова машина, яку сьогодні чекають в українських повітряно-десантних військах, в українських підрозділах спеціального призначення, в українському війську. Загалом вийшло 3 покоління High Mobility Multipurpose Wheeled Vehicle у більш ніж 30 версіях. Він стоїть на озброєнні 36 країн, але колесо Хамві напевно ступало по усій планеті. Навіть 40-річного його досі активно апгрейдять. Мої підрозділи були задіяні у випробуваннях системи, встановленої на Хамві, яка військовий автомобіль може перетворити на транспорт з дистанційним керуванням. Результат неймовірний. Але це захоплення не могло тривати вічно. 2007 року корпус морської піхоти заявив про бажання замінити Хамві на більш міностійкий МРАП. Це спровокувало старт програми розробки легкого тактичного транспортного засобу загального призначення JLTV, до якої приєдналася і Австралія. До потенційного прототипу було виставлено 9 основних вимог. А перед конкурсом машини пройшли 1000 випробувань на вібрацію, 400 балістичних та випробувань на підрив. У першому етапі взяло участь 6 прототипів. Phalanx від BAE Systems, JLTV Eagle від General Dynamics та AM General, JLTV від Lockheed Martin, Saratoga від Navistar, LATV від Oshkosh та BRVO від виробника Хамві AM General. Кожен учасник надав для випробувань по 22 одиниці та 6 причіпів до них.
2015 року переможцем оголосили Oshkosh LATV. Середня вартість однієї такої машини буде складати близько 440-450 тисяч доларів. І впродовж конкурсу нам вдалося знайти варіант, який на 250 тисяч дешевше від найдорожчого прототипу, що брав участь. Тож ми можемо зекономити кошти і придбати ще більше машин. Відомо, що бойова маса тактичного оборонного автомобіля Oshkosh LATV 6,4 тонни. Наприклад, базовий Humvee майже на 2 тонни легший. Екіпаж новинки від 4 до 6 бійців. 300-сильний двигун General Motors дозволяє машині розганятися по шосе до 113 км на годину і забезпечує запас ходу 482 км. На його змінній турелі може оселитися кілька варіантів озброєння – від кулемета Browning М2 до протитанкового комплексу BGM-71 ТОВ. Мінімальний боєкомплект екіпажу – 2 короби набоїв для М16, коробка гранат для М203, 4 короби стрічок для кулемета М249 і 6 коробок боєприпасів для зброї на турелі. Окрім 2 рівнів бронезахисту, відділення водія та персоналу має осколкову підкладку. Також можливе навішування додаткової броні. Для морської піхоти важливе транспортування таких машин на човнах. Це машина у нормальному бойовому стані, а позаду мене опущена до землі, яка не набагато вища за Humvee. Тепер LATV – завсідник світових виставок зброї, де постає у різних версіях. Наприклад, тут його схрестили з новою установкою Shoret від Boeing. Це дуже гнучка платформа, що має можливості до інтегрування різної зброї та обладнання для виконання різноманітних завдань для воїнів. Наприклад, позаду мене є варіант з дистанційно керованим бойовим модулем Kongsberg з 30-мм озброєнням. В липні цього року Держдепартамент США дав дозвіл Oshkosh Corporation на виробництво 2747 машин з додатковим обладнанням для Великої Британії. Вартість контракту – $1 35 мільйонів. І це лише початок. А на сьогодні це все, і ми вже готуємо для вас свіжий випуск. З нього дізнаєтесь про вітчизняний бойовий комплект, спорядження МУПС, а також москітний флот. Дивіться нас.